Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся допрем'єрний показ документальної вистави «Вернісаж почуттів», про сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю. Захід відбувся за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Реальні історії сім непрофесійних акторів. П'ятеро з них – матері дітей з інвалідністю. Олена Корсунська – одна з них. Виховує 12-річного сина. Ну, я сьогодні розповідатиму декілька історій. Ну, дві з них, можна сказати, можна їх долучити і до мого сина. У мене син теж з аутизмом, і ми вже 12 років боремося з цією, я не знаю, хворобою, з цим станом. Ось, тому для мене, ну, це не грати, це проживати, переживати. Тому що те, що я буду показувати на сцені, я переживаю це кожен день. За котика. Бабочка. Цитати міська Ілля. Это не сюда. Это не к нам. У нас больно и страшно. И с широко открытыми глазами, но иногда у нас счастье, радостные моменты и даже победы. Вистава «Вернісаж почуттів» поставлена режисеркою Миколаївського інклюзивного театру «Переможці долі» за підтримки громадської організації «Діалог». Мета – розповісти про складнощі, з якими стикаються родини, в яких виховуються діти з інвалідністю. Там є і гумор, там є і біль, там є велика кількість почуттів. І я вважаю, що сьогодні ця велика стіна, вона повинна впасти, і ми повинні побачити, що ми такі ж люди, і наші діти, такі ж самі, як і всі. І ми повинні, ну, життя дається один раз, і ми повинні бути щасливими в цьому житті, ми намагаємося. Це перша вистава в Миколаєві, коли мами особливих дітей вийшли і розповіли свої історії. Сценарій писали колективно. Для цього питали 40 жінок та чоловіків, які виховують дітей з інвалідністю. У сценарії використали їхні інтерв'ю. Сюжет – це історія. Сюжет – це історія. Кожне інтерв'ю – це історія. Історія конкретної людини. І про це буде сказано, буде названо ім'я. Але ми, звичайно, імена змінили. Змінили ім'я, змінили вік. Сюжетна лінія – власне, донести до глядача ті проблеми, які є в кожній родині, де є особлива дитина. Це не зовнішня проблема, а внутрішня проблема. Це дуже важкі історії. В стадію гніву попадають всі. Всі родители дітей з відклоненнями. Гнів може достатися спеціалісту, ребенку і навіть мені. Ну що, ти трясешся весь? Взяв ручку і пиши. Быстрее давай, быстрее! Як не вертись, слушай, що тебе говорять. Куда ти дел перчатки? Куда ти дел перчатки? Достать уже по телефону, сколько можно, ты понимаешь, опаздываем, на Актори спектаклю розповіли про 8 почуттів та емоцій, з якими стикаються батьки, коли дізнаються, що їхня дитина має розумові чи фізичні відхилення. Проте як суспільство сприймає їх та їхніх дітей. Дар'я Кип'яткова виховує 14-річного сина Гліба. В нього ДЦП. Для жінки це дебютна роль. Ділиться враженнями. Як по мені, це все вийшло. Як на мене, у нас все вийшло. Для нас, глядачі, це критики. Так, було складно. Так, було дуже хвилююче. Навіть трішечки текст забула. Довелося шукати, де я запнулася. Але я думаю, все вийшло. Я сподіваюся на це. Серед семи акторів двоє чоловіків. Вони долучилися до спектаклю на волонтерських засадах. У своїх родинах не виховують дітей з інвалідністю. 23-річний Денис Барашкевич розповів про свою роль. Мені дісталися такі монологи, які, не сказати, що дуже важко зачитати, але треба постійно працювати над собою, і був відведений час для цього. Спочатку все було якось, просто читав, воно не все виходило, потрібна робота, праця над тим, щоб відчути те, що хотіли донести ті люди, які писали ці монологи. Для мене був відповідь просто, ну як? Як можна свого дитину віддати куди-то, кому-то? У мене просто в голові не укладывалось, ну як мій дитина буде жити в якомусь дитячому домі? Прем'єрний показ вистави відбудеться в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького 8 грудня о 14:00.
Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. Зараз я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Олені Клепі. Ми з вами зустрінемось у цій студії вже о 8:00.